26-27 січня Тернопільський став перетворився на плацдарм хокейних баталій та інших розваг для глядачів, які не полінувалися у морозяний день сюди завітати. Гості свята могли пригоститись їжею та напоями, охочі за символічну плату проїхатися у брижці, запряженій кіньми, або ж поправлятися у верховій їзді. Все ж основною подією, яка привела людей на Тернопільський став, були змагання із хокею. За почесний кубок змагалися місцеві хокеїсти, а також команди із Київщини, Львівської, Вінницької та Одеської областей. Загалом 13 команд. Результат відмінний, я думаю. Погода дуже гарна була, команди хорошого рівня, більш-менш рівні, були лідери. Взагалом я змаганням дуже задоволений. Гравці передають, дуже дякую всім. Класичний хокей проводять за своєрідними правилами. Воротарів тут немає, а за ворота слугують дерев'яні конструкції із віконечками, куди й слід закидати шайбу. Найкраще це вдалося київському льодоколу, який і став переможцем започаткованого турніру. Наскільки я знаю, такий вид, як класичний хокей на озері, він у нас в країні не культивувався, він к нам прийшов із Канади, там ще грають в скандинавських країнах. Це первый турнир, который здесь прошел, очень хорошо был организован, очень интересно, совсем не так, как, скажем, в крытых катках. Есть свои огромные плюсы и масса положительных эмоций. Трохи менше позитивних емоцій у іншого фіналіста тернопільської команди «Подоляни-1». У вирішальній зустрічі проти київського льодоколу, хоч і не без боротьби, вони все ж поступилися із рахунком 0-7. Справлялись трохи. Ну, якби більше в пас грали, то все, то б могли і виграти. А так, друге місце – теж хороший варіант. Загалом добре. Виграли, були конкурси різні, різні розважальні конкурси були. Була і гра, фінал. Загалом гарно зіграли. Подібне змагання, яке організатори обіцяють зробити щорічним, вважає міська влада, дозволяють повноцінніше використовувати той потенціал, яким наділений Тернопільський став. Саме подієвий туризм – це один з ключових напрямків розвитку для нашого міста. Такими подіями і спортивного напрямку, розважального напрямку, на природі, під чистим небом, на свіжому повітрі – це якраз те, чи може зачепити потенційного туриста або гостя нашого міста, наше місто. Турнір ми обов'язково будемо робити традиційним. Одне але – це щоб була погода, тому що ми в лотерею зіграли і попали якраз так, що на 26-27 січня дуже короткий проміжок часу якраз мінусова температура.